Мої вітання! На календарі 30 жовтня. Інформаційні підсумки дня готові до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю вас! Сьогодні розкажу вам про таке. Громадські слухання, питання перейменування вулиць, робота урологічної служби, оперативне втручання. Оберігатиме з неба шана герою. Розпочинаємо випуск новин середи 30 жовтня наступним повідомленням. Президент України Володимир Зеленський разом із заступником керівника Офісу президента Віктором Микитою здійснили візит до Ужгорода. Під час поїздки глава держави провів зустріч із представниками бізнесу, що працює на Закарпатті, та який може підтримати економічна платформа, зроблена в Україні. Зокрема, було багато представників релокованого бізнесу з Харкова, Мелітополя, Дніпра та Нікополя. Сторони обговорили питання підтримки підприємств, кредитні програми, енергозабезпечення та інші важливі для економіки теми. Президент наголосив, що дуже важливо, що підприємства і працівники залишаються в Україні, зберігають робочі місця та допомагають Україні зберігати стійкість у цей час. Верховна Рада підтримала правку, яка скасовує підвищення зарплат прокурорам у 2025 році на 3 мільярди гривень. Тільки що зала все ж таки підтримала правку номер 155, яка скасовує підвищення зарплат прокурорам. За проголосували 242 депутати, йдеться у повідомленні. Це відбулося під час голосування правок до проєкту бюджету на 2025 рік у першому читанні. Раніше бюджетний комітет ухвалив бюджетні висновки до проєкт бюджету на 2025 рік та відмовився враховувати правку, якою пропонувалося прибрати з документу збільшення зарплат прокурорів на 3 мільярди гривень. Правка передбачала, що розмір прожиткового мінімуму, який застосовується для визначення посадового окладу прокурора окружної прокуратури, залишається на рівні 1600 гривень, а не підвищується до 2102 гривень, як пропонували в уряді. Міністерство охорони здоров'я заявило, що керівники нинішніх медико-соціальних експертних комісій не зможуть обіймати посади в оновлених лікарських комісіях. Рішенням СЕК ухвалені до 31 грудня залишаться чинними, але окремі справи можуть переглядатися правоохоронними органами або відповідно до рішень РНБО, якщо буде визначено потребу в додатковій перевірці. Справи, які вже прийняті на експертизу ДОМСЕК, передадуть у нові комісії зі збереженням черги розгляду. Переглядатимуться лише ті справи, за якими правоохоронці проводять розслідування або за якими законодавці визначать категорії для перегляду відповідно до останнього рішення Ради національної безпеки та оборони. Інші лікарі, які працюють у МСЕК, зможуть подавати заявки на роботу в нових лікарських комісіях з 1 січня 2025 року. Але за умови відповідності певним критеріям, зокрема ведення лікарської практики. Щодо справ, які вже прийняті на експертизу до МСЕК, їх передадуть у нові комісії зі збереженням черги розгляду. На базі Центру громадськості та національних культур провели громадські слухання стосовно перейменування трьох вулиць у межах міста Мукачево. Громадяни мали можливість висловити свою думку стосовно таких пропозицій. Більше про перебіг засідання та його результати дивіться у сюжеті Габріели Іванчов. Пропозиції перейменувати частину вулиці Духновича на Василя Турянчика, вулиці Росвигівській присвоїти звання Героя України Артура Пашкуляка, а провулку Пивоварному надати назву вулиці Івана Бровді. На базі Центру громадськості та національних культур відбулися громадські слухання стосовно перейменування вулиць. Надійшло всього 60 звернень від громадян і від юридичних осіб. Звернення стосовно присвоєння вулиці Духновича на Василя Турянчика подав депутат Мукачівської міської ради Олександр Переста. Обранець зазначив, що постать відомого футболіста відома далеко за межами Закарпаття, а його внесок у розвиток вітчизняного футболу чималий. Тому на тій частині вулиці, на якій знаходиться стадіон, що носить його ім'я, і відповідно назвати вулицю. Ця пропозиція була від мене 2 роки з половиною, ще до широкомасштабної війни. Після того, як ми перейменували стадіон ДСШ на стадіон імені Василя Турянчика, така думка, що назвати вулицю. Нам написали з Асоціація футболу України, президент надав листа, потім надав листа
з асоціації закарпатського футболу Іван Петрович Дуран. Ну і ми розглядали це на комісії, якби прийняли рішення, що добре. Нас підтримали і громадськість підтримала, що які знали заслуги нашої Ілінди Футболана, і підтримали, щоб дійсно надати всю вулицю, перейменувати Духновича Олександра на Василя Туріанчика. Я теж за то. Громадськість підтримала таке нововведення. Проте були озвучені пропозиції перейменувати вулицю повністю, а не лише її частину. Адже такий варіант, що пропонує ініціатор, потягне за собою зміну й номерів будинків, що є додатковим навантаженням для власників. Вулиця – одна з центральних вулиць, і не щоб кусок лише був світофора до переїзду, і з самого початку і до переїзду. Я тільки за те, щоб перейменувати вулицю на іменно Туріанчика. Олександра Духновича, звичайно, це наш будинок, і про нього, і говорити про назву цілої вулиці, це неприйнятно. Хоча ми і маємо площу Олександра Духновича. Тому буду просити десь висказувати свою позицію за цей компроміс. Подискутували і про перейменування провулку Пивоварний на вулицю Івана Бровді. Звернення було погоджено на Раді почесних громадян міста Мукачева, і також воно було перед тим, як підписувати, погоджено зі спадкоємицею покійно Бровді Івана з його дочкою Кароліною. Вона сама запропонувала в тому числі, щоб був перейменований провулок Пивоварний, тому що вона там живе. Опісля розглянули звернення командира військової частини А0515 Володимира Гольця стосовно перейменування вулиці Росвигівська на вулицю Артура Пашкуляка. Це питання викликало чималий резонанс серед громади. На адресу міської ради надійшло понад 60 звернень від мукачівців, представників бізнесу та громадських організацій з проханням залишати назву без змін. Тільки взагалі по вулиці Росвигівська загинувши, полонених, зниклих безвісті, які тепер воюють на фронті. Мені кажуть, це такою некоректною, просто дуже некоректною постановкою питання. Ми знецінюємо жертовність тих, хто вже віддав своє життя, захищаючись, хто ще воює, що не повернувся з полону і що не закінчилась війна, і ми не знаємо, скільки на той вулиці загиблих ще буде, скільки похорон. Це дуже некоректна постановка питання. При всій повагі до Пашкалюка, як захисника і як до героя України. Там є, наприклад, бізнес, стомат-кабінети, аптеки. Стомат-кабінет отримає ліцензію за адресою. Тобто тепер, якщо буде переіменована та вулиця, то їм треба нову ліцензію переоформлювати. А це зараз, реально було навіть. Також громадяни наголосили і на важливості історичної складової назви вулиці Росвигівська. Росвиг – це історична назва, тому міняти якось… Взагалі це великий район, багатоповерхівки, тобто навіть я не бачу логіки. Наразі на території Мукачівської громади є 3 загиблих захисника, що удостоєні званням Героя України. Тому, як пояснює Олександр Ленділ, і виникла така ініціатива. Я вулиця Літуна, тому командир військової частини, я так розумію, не без прохання і підтримки батьків, написав таке звернення. На це звернення, тим більше воно стосується Героя України, звання якому присвоєно президентом, ми зобов'язані розглянути, ми зобов'язані всі звернення розглянути. Для того, щоб вислухати думку громадськості і прийняти зважене рішення. Підсумки громадських слухань візьме до уваги профільна комісія та свій висновок надасть для розгляду депутатів міської ради. На засіданні сесії 31 жовтня міські обранці і вирішать, чи змінювати назви вулиць, пропоновані ініціаторами. Українці, які використовують тверде паливо для опалення житла, зможуть отримати субсидію в розмірі 21 тисячі гривень на придбання вугілля або дров. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, уряд продовжує програму підтримки українців. З початку місяця на субсидії було перераховано 1,4 мільярди гривень. Загалом від початку року на ці цілі було виділено майже 30 мільярдів гривень. Шмигаль заявив, що люди, які використовують для опалення тверде паливо, зможуть отримати додаткову виплату в розмірі 21 тисячі гривень. У планах уряду надати таку допомогу орієнтовно 500 тисячам сімей.
За інформацією Open Data Bot, Закарпаття в трійці областей з найменшою пенсією. Як йдеться в аналітиці сервісу Open Data Bot, середня пенсія на Закарпатті становить 4687 гривень. Це один із найнижчих показників в Україні. Наразі найменші виплати пенсій у Тернопільській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Найвищі пенсії у Києві 7971 гривня. Це на 36% більше, ніж в середньому по країні. У лідерах також Рівненська, Донецька області. Згідно з даними Пенсійного фонду, станом на 1 жовтня поточного року у державі є понад 10 мільйонів пенсіонерів. З них 25% отримують приблизно 2760 гривень. Мукачевщина у жалобі. Герой Сергій Сухан приєднався до Небесного війська. Військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади загинув 25 жовтня під час активних штурмових дій противника, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Віддали останню шану захиснику і журналісти телеканалу «М-Студіо». За 9 місяців поточного року на Закарпатті від ліцензування торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами та пальним до місцевого бюджету надійшло понад 27 мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба Головного управління Державної податкової служби в Закарпатській області. Найбільше коштів, а це понад 15 мільйонів гривень, надійшло від ліцензування роздрібної торгівлі алкоголем і тютюном. Ще понад 10 мільйонів принесла гуртова торгівля цими товарами. Додатково 1,5 мільйона гривень бюджет отримав від ліцензування торгівлі пальним. Станом на 1 жовтня в області діє 7618 ліцензій на торгівлю алкоголем і тютюном. З них 4587 ліцензій видано на продаж алкогольних напоїв та 3002 на торгівлю тютюновими виробами. Також видано 22 ліцензії на торгівлю сидром та пері і 8 на продаж рідин для електронних сигарет. Протягом року ми анулювали 569 ліцензій. Найчастіше це відбувалося за заявами самих підприємців. Проте були і випадки порушень. 4 ліцензії анульовано через продаж алкоголю неповнолітнім, а 2 – через торгівлю без акцизних марок, зазначають фахівці Головного управління Державної податкової служби в Закарпатській області. В Ужгороді з середи 30 жовтня починає функціонувати новий майданчик із платного паркування. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради. Нова платна парковка буде знаходитись на локації площа Корятовича, вулиця Олександра Духновича. Заплатити за паркування авто на місцях для платного паркування в Ужгороді можна через спеціальний додаток «Смарт Ужгород», відсканувавши QR-код з інформаційної таблички або терміналу. Також заплатити за паркування можна готівкою та карткою у синіх терміналах, йдеться у повідомленні. Наразі в обласному центрі Закарпаття є 3 платні стоянки – на площі Жупанацькій та вулицях Олександра Файденця та Івана Чендея. На базі Хуської центральної лікарні фахівці урологічної служби провели оперативне втручання з локалізації гіперплазії передміхурової залози. Пацієнта оперували протягом години та за допомогою спеціального медичного обладнання. Таке втручання не потребує розтину, а виконується інвазивно. Більше про перебіг операції та злагоджену роботу урологів дивіться вже в наступному сюжеті. Оперативне втручання за допомогою сучасного хірургічного обладнання, результативна та оперативна допомога. На базі Хуської центральної лікарні успішно працює урологічна служба з міста Київ. Спеціалісти здійснюють оперативні втручання за новітніми методами лікування. Зокрема, днями до установи звернувся пацієнт, що скаржився на складне сечовипускання. Після ряду обстежень лікарі-урологи здійснили втручання з локалізації гіперплазії передміхурової залози, тобто доброякісного новоутворення, що розвивається внаслідок збільшення вироблення клітин тканин передміхурової залози. Випадок, який сьогодні був, стосується аденоми передміхурової залози у людини, яка довготривалий час страждала на погане сечовипускання. В цьому випадку пацієнту, враховуючи всі обставини, всі біологічні, медичні властивості, був запропонований варіант біполярної тур-резекції передміхурової залози, нуклеації. Видалення тої частини передміхурової залози, яка у людини збільшена та яка заважала йому адекватно сечовипускання виконувати. Для пацієнта обрали спинальну анестезію і за короткі терміни вдалося видалити необхідне утворення.
пацієнт свідомості, не відчуває лише нижній поверх. Переніс, в принципі, анестезію без будь-яких ускладнень. Нам потрібно, бо пацієнт не їв не 5-4 години, і ми можемо виконувати спінномозгову анестезію, ну, звісно, враховуючи всі покази, протипокази до цього. Треба підготовку в плані аналізів, консультацій суміжних спеціалістів, якщо є якась суміжна патологія. Працювали з біполярним резектоскопом, що дозволяє провести оперативне втручання без розрізів. Такий метод для лікування урологічних захворювань прийшов на заміну звичайним операціям, розповідають лікарі. Основний інструмент – це біполярний резектоскоп там, з необхідними там, розхідними да, матеріалами, там, спеціальні петелечки, да, на яку подається напруга, от, ну, спеціальні гемостатичні да, також розхідники з урахуванням всіх анатомічних властивостей даної зони. Тобто ми чітко бачимо межі да, втручання, де ми маємо виконувати операцію, і ну, ми, в цих межах ми її проводимо. Надалі на пацієнта очікує період реабілітації. В періоді реабілітації, в принципі, за годину-півтора він вертається до свого звичного життя. Уже лише урологічні маніпуляції, урологічна реабілітація йому потрібна з приводу, ну, з медичної сторони. Варто зазначити, що при захворюваннях передміхорової залози, до яких належить простатит, аденома, гіперплазія та рак простати, змінюється розмір та збільшується маса органу. Порушується процес сечовипускання. З адеомою простати стикаються близько 50% чоловіків віком від 51 до 60 років. Тому спеціалісти наголошують, що вчасна діагностика дозволяє без ускладнень усувати захворювання. На кордоні затримали українця за спробу підкупу прикордонника. Через пункт пропуску Дяківці до Румунії на легковому автомобілі слідував громадянин України 1993 року народження. Прикордонникам чоловік пояснив, що супроводжує за кордон свою дружину, яка є особою з інвалідністю. Однак не зміг надати на прикордонний контроль всі документи, що дають йому право на виїзд з України. Зрозумівши, що прикордонники відмовлять йому у виїзді, чоловік запропонував офіцеру неправомірну вигоду у розмірі 700 євро за те, щоб той не помітив відсутність документів. Прикордонник від пропозиції відмовився та передав громадянина правоохоронним органам разом з повідомленням про виявлення ознак кримінального правопорушення за статтею 369 Кримінального кодексу України. Внаслідок ДТП у селищі Буштин Отячівського району загинули двоє людей. Також травми отримала 23-річна жінка. Як повідомили в поліції Закарпаття, 56-річний водій мікроавтобуса, житель села Тересва, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з вантажівкою «Мерседес Аксор», за кермом якої перебував 23-річний житель міста Хуст. Внаслідок зіткнення водій мікроавтобуса та його 46-річна пасажирка загинули на місці ДТП. Крім цього, до лікарні госпіталізували і 23-річну пасажирку вантажівки, жительку села Іза Хуського району. В поліції зазначили, що водій вантажівки за кермом перебував тверезим. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Обидва транспортні засоби правоохоронці вилучили та помістили на арешт-майданчик. У справі найближчим часом призначать необхідні експертні дослідження. Слідство у справі триває. За особистісний внесок у наближення перемоги та здійснення перевезень гуманітарних вантажів, перевізників, які щотижні доставляють різного роду допомогу з Італії до України, нагородили почесними відзнаками від військової частини 4805. Як відбулося нагородження, дивіться у сюжеті Габріели Іванчов. Вони щотижня протягом 3 років війни доставляють гуманітарні вантажі з Італії до України. Команда перевізників із Чернівців тісно співпрацює з благодійниками з-за кордону і місцевими волонтерами. Та спільними зусиллями допомагають нашим захисникам. Ми мали честь передати подяку нашим водіям із Чернівців, які вже 2,5 роки на благодійній основі привозять нам гуманітарну допомогу з Італії від підполковника Кушніра. Це наші військові низько вклоняються і дякують, тому що повністю вся практично з Італії передача ми передаємо нашим військовим. Це наша Єлена Сливка, наша благодійниця і наша волонтер. Під час чергової передачі волонтери вручили відзнаки водіям та вкотре подякували за спільні зусилля заради перемоги. Олег Завадський від імені особового складу 4818 та від себе особисто висловлюю вам слова глибокої вдячності за активну громадську позицію
проявлену волонтерську ініціативу, патріотизм, ваговий внесок у справу зміцнення бойової готовності Збройних сил України. Здоров'я вам, сили, невичерпної енергії, разом до перемоги. Підполковник Олександр Кушнір. Слава Україні! Героям слава! Самі ж водії кажуть, це найменше, що вони можуть робити для наших захисників, які щодня боронять країну від ворога. Кажуть, дякують бійцям за можливість працювати та зміцнювати економіку. Ми вже не вперше допомагаємо військовим і сьогодні отримали від них подяку, грамоту. Дуже їм вдячні. Скільки потрібно, скільки будемо возити. Що від нас залежить, ми стараємося все робити. Передали відзнаки і благодійникам в Італії. 14 року благодійну допомогу, збір, організувала штаб у місті Пескара нашої громадської організації «Волонтери Закарпаття в Італії». За її таку громадянську позицію, жертовність і милосердя наші водії передадуть Єлені грамоту. Волонтери наголошують, що водії вже стали справжніми членами команди громадської організації «Волонтери Закарпаття». Тому спільними зусиллями вдається підтримувати різні підрозділи ЗСУ. Випускники 4-х, 9-х та 11-х класів не проходитимуть державну підсумкову атестацію. Школярів, які цього навчального року завершуватимуть навчання у 4-х, 9-х та 11-х класах, звільнено від проходження державної підсумкової атестації. Законопроєкт про вступну кампанію у 2025 році ухвалила Верховна Рада. Відповідно, вже 6-й рік поспіль для школярів скасовують випускні іспити. Вступники до вишів складатимуть національний мультипредметний тест. НМТ включатиме 4 предмети – українську мову, математику, історію України та один предмет на вибір. Відмінний виступ шахістів Великобичківської ДЮСШ на міжнародному турнірі в Румунії. На запрошення голови муніципального спортивного клубу «Сігмар» збірна Великобичківської ДЮСШ з шахів взяла участь у міжнародному турнірі. 26-27 жовтня поточного року у місті Сигіт, Румунія, відбувся другий міжнародний турнір «Кубок Ротарі», на якому зустрілися шахісти з різних міст Румунії, а також збірна Великобичківської ДЮСШ. Закарпатські спортсмени показали чудові результати та завоювали нагороди. Всі призери отримали кубки, медалі та дипломи, а групі А також заохочувальні грошові винагороди. Днями відзначали 106-ту річницю з дня проголошення незалежності Чехословацької держави. З нагоди цієї дати в Ужгороді урочисто встановили 3 пам'ятні дошки на честь відомих діячів держави. Подію не оминули увагою і наші журналісти. 3 пам'ятні дошки відомим діячам колишньої Чехословаччини днями урочисто встановили в Ужгороді. Ми відкриваємо сьогодні 3 дошки визначним чехам та словакам, життя котрих, до речі, було пов'язане з нашим краєм. Ну, наприклад, Гочар проєктував пошту нашу, пасаж Баті. Антонін Двожак, композитор, відомий, маємо вулицю і Антоніна Двожака в Ужгороді. Ну і на кінець словак, але такими чехословацькими поглядами, скажімо так, Йозеф Шафарик. І ми горді, що сім'ї Романових, Василь Роман і Вікторія Роман, котрі нам дали дозвіл зробити і спропагувати цю акцію саме в цьому регіоні, де є ці чехословацькі сліди. На відкриття приїхали партнери Закарпаття із Чехії та Словаччини. На мою думку, дуже важливо згадувати часи, коли Підкарпатська Русь і Словаччина входили в склад Чехословаччини. І згадати ті роки в історії, коли ми були єдиною державою. Ця акція нагадує нам цей момент. Є молодь, яка цікавиться історією, але таких людей мало. Думаю, кожен має знати історію батьківщини, тим паче під час війни. Дошки встановили у одному із готелів Ужгорода, який символічно розташований у кварталі Малої Праги. Відкриття пам'яток відбувалося з нагоди 106-ї річниці створення Чехословацької республіки. На Закарпатті промаркували туристичний шлях до Квасної води, який бере свій початок із села Довге на Хущині. Туристичний маршрут починається в центрі села та проведе мандрівників затишними вуличками Довгого, набережної річки Боржава, мальовничими гірськими стежками. Кінцева точка маршруту – відоме мінеральне джерело «Квасна вода». Дорогою на подорожніх чекає неповторна архітектура, тематичні
стенди, мальовничі краєвиди гір. Загальна протяжність маршруту – 3,8 кілометра. Маршрут промаркували у рамках проєкту «Двигуни громад», що реалізується агенцією трансформації М-клас за підтримки Говерла проєкт USAID в Україні. На Свидовецькому хребті оновлюють туристичну навігацію. Напередодні гірськолижного сезону на високогір'ї Свидовця встановлюють нові вказівки, які допоможуть туристам безпечно дістатися популярних локацій – полонини Урда та озера Герешаска. Днями у Городівському закладі загальної середньої освіти відкрили клас безпеки. Це місце, де дітей навчають запобігати небезпечним ситуаціям та у разі їх виникнення правильно реагувати, аби вберегти власне життя та здоров'я. На відкритті класу побували і мої колеги. Подробиці у сюжеті Тетяни Бессонової. Костюм йому поправте. Школяр Максимко приміряє форму рятувальника. Захоплено посміхається та махає друзям. Щойно він разом з однокласниками побував на уроці безпеки. В невимушеній атмосфері дітлахи дізналися, як захиститися від вогню та мін. Я гадаю, це дуже було класно. Мені це дуже сподобав і урок, і це, і ці костюми. Каска, звісно, мені трішки завелика, але я думаю, це не має різниці. Ну, я гадаю, що тепер я точно буду знати, як діяти мені, коли я знайшла міну і куди мені треба дзвонити. Показували, ну, що треба робити в разі, коли побачиш міну. От це дуже сподобалося ще, коли я поміряла цю каску. Ну, було дуже класно. А ще коли розказували, як користуватись вогнегасником, що треба робити в разі того, коли побачив пожежу. Було дуже цікаво. Урок провели у класі безпеки, що відкрили на базі Городівської ЗЗСО перших-третіх ступенів. Спільними зусиллями ДСНС та МОН цей проєкт успішно реалізовується в регіоні. Ми стараємося в нашому Качівському районі, щоб в кожній громаді було по декілька хоча б таких класів, тому що такі класи дуже важливі. Такі класи залучаються і ювенальна поліція, ми будемо приходити з ними, з патрульною поліцією, спеціалісткою з безпеки в нас. Ми будемо проводити уроки на різні теми. Патрульна поліція про дорожній рух, ювенальна про безпеку дітей в закладах освіти. Ми будемо розповідати про мінну безпеку, пожежну безпеку, різні надзвичайні ситуації. Я рахую, що такі класи потрібні в нашій громаді, треба більше таких класів. Клас безпеки у школі – актуальна вимога сьогодення, адже школярів інформують, як поводитись у небезпечних ситуаціях, застерігають, як уникнути надзвичайних ситуацій та сформувати навколо себе екологічне середовище. Тут і тематичні стенди, і інтерактив, і спілкування з представниками різних галузей. Ми отримали таку пропозицію створити клас безпеки. Ми з радістю підхопили цю ініціативу. Колись раніше був клас основ здоров'я, і ми його переформатували у клас безпеки. Звичайно, що приклали багато і своїх зусиль, але дуже величезну допомогу нам надали працівники ДСНС. Вони нас забезпечили, доукомплектували нас різними матеріалами, цікавими настільними іграми, роздатковим матеріалом і разом спільними зусиллями ми створили такий клас. У сучасному технологічному світі, тим більше у нашій країні триває військовий стан, дуже важливо навчати дітей безпечної поведінки. І завдання школи якраз і є навчити дітей навичкам розпізнавати небезпеку у повсякденному житті. Бо вона може чатувати будь-де і будь-кого, так, і на вулиці, і вдома, і в школі, в соціальних мережах. І от відкриття такого класу, класу безпеки, є дуже важливою і непересічною подією. Це вже є не забаганкою чи чиїсь примхою, а просто необхідністю. Наразі у Закарпатті діє більш ніж 50 класів безпеки. Тепер і Городівська громада долучилась до цього проєкту. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та сторінках у соціальних мережах. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на телеканалі М-Студіо. Бувайте!